Доброго ранку. Триває наш ранковий ефір. До нашої студії завітав наш перший гість. Це Андрій Науменко, художник-графік. Доброго ранку, доброго ранку. Андрію. Доброго ранку. Доброго ранку. Вас вітати в нашій студії. Є чудовий привід. Дуже приємно. Для зустрічі. Так, є чудовий дійсно. Привід. Це дійсно чудовий привід, тому що завтра о 17-й годині буде відкриття моєї персональної виставки в галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка в залі в прес-центрі, там малому залі. От і це саме буде презентуватися моя персональна виставка «Графіка. Мої враження». Так, от. Художнє мистецтво, взагалі ми говорили з нашими гостями про художнє мистецтво загалом, але от графічне мистецтво – це як вид, підвид, так, художнє мистецтво. Я просто вже спостерігаю, да. Так, розкажіть, ви давно цим займаєтесь? В принципі, так. Досить давно, напевно, можна сказати, як і всі художники в якійсь мірі малюю прямо з дитинства. От, але ну, в дитинстві малювати, ну, іноді малював, але не так ярко виражено. І там де, на деяких уроках малювання заробляв навіть четвірки і трійки. Це так було. Ну, що було, то було. Але так. Багато геніальних художників саме цим, да, як то кажуть, так, і хизуються. Так, да? Саме цим і хизуються. От. Але, в принципі, потім все ж таки я зрозумів, що це саме моє. Тобто, в мене до цього ну, потяг є досить великий. І я хочу створювати, хочу малювати. Чому саме обрав графіку? Ну, чесно кажучи, навіть до сих пір. Ну, якось, не знаю, можливо, до живопису я потім згодом прийду. Але зараз, на даний момент, графіка мене саме найбільше захоплює. Я нею досить сильно захоплююсь. Часто досить. Мені подобається досить чітко деталізувати і промальовувати різні предмети, там, ну, акцентувати на них увагу. От, там, наприклад, на деяких роботах ви замітите те, що досить чіткі деталі є, ті елементи, от, промальовані досить сильно, і це мене так, мовити, затягує. В живописі так це все можна робити, але от графіка от, простими матеріалами, там, от, тим же самим графічним олівцем. А, до речі, розкажіть більше про графічні матеріали. Окрім простого олівця, це ж їх зараз дуже так, велика кількість. Так, їх досить велика кількість, звичайно. От, зараз велика, великий-великий вибір графічних матеріалів, серед яких і професійні художні маркери, якими можна створювати, ну, будемо так говорити, їх досить велика кількість відтінків. І, звичайно ж, з розтяжку само робити, тобто від світлого до темного кольору, можна лише тільки одним маркером. І таким чином, створюючи картину, наприклад, якщо потрібен якийсь колір зробити від світлого до темного, не потрібно використовувати там два, можна лише взяти один і потім розтягувати його, так робити своєрідну розтяжку. В принципі, ми от, бачимо на ваших так, картинах, на гранатах, так? От, да, дійсно, от, наприклад, тут використовувалося от, яблуко, створювалося саме графічними матеріалами, тобто олівцями. Це були акварельні олівці, а також ще пастельні олівці є. От, їх зараз досить великий вибір, звичайно ж. От. А на чому? Ну, знову ж таки, да, я звик там, холст, масло, да? Це лише папер на папері, звичайні листи паперу. От, до речі, папер також відіграє велику роль, тому що деякий папір трішечки віддає такою ну, синістю, тобто синюватістю, а деякий папір віддає жовтим таким кольором трішки. І от у мене є два альбоми, так називаємо, скетчбука, да? Тобто, в яких в одному із них більш такий жовтуватий папір і більш такий, ну, ну, більше такий твердий, так? От, а в іншому трішечки світліший, тобто все ж таки до світлих таких, можна не сказати, білих відтінків. От, і тому іноді часто при створюючи роботи, і в залежності від освітлення, робота по-різному, ну, сприймається, так, і сприймається, і, звичайно ж, безпосередньо ну, грає, так можна сказати, на світлі. От, якщо там світло жовте, то тоді робота дуже сильно жовтою такою стає, трошки ну, жовтувати, такий прямо теплий, насичений папір стає. А якщо ж навпаки, світло буде холодне, тобто ну, дневне світло, от, то звичайно воно трішечки тоді приглушується і стає більш таким м'яким. От, тому світло також відіграє велику роль в освітленні робіт. До речі, як, коли частіше створюються роботи? Ввечері? Чи... Ну, там, вранці, да, рано вранці, вночі. Напевно, все ж таки, якщо це у мене якийсь там вихідний, то, звичайно, можете зранку це все створюватися. А так, зачасту, звичайно, працюю ввечері, навіть можна іноді сказати вночі, тому що коли десь переволює за 11, тоді в мене просипається так натхнення, мовити, творчість, так? Натхнення, і то я можу працювати і, десь в принципі, до за першої вечір, ночі. Так, можна створити... Можна і за один вечір. Але це досить складно, і тому іноді я роблю декілька заходів. Тобто два, іноді три заходи, це там по 2-3 години я створюю одну картину. Тому що, ну, щоб промалюватися, продеталізувати, тобто спочатку я створюю якийсь певний набросок, потім насичую колір, потім ще дужче насичую, і потім вже працюю саме в кольорі, тобто там, наприклад, якісь певні основні об'єкти. Це там, наприклад, чи те ж саме яблуко, чи, наприклад, той же самий ніс, який зараз представлений на роботі.
От. Ну і звичайно ж, ну, гранати, в принципі, створювалися взагалі досить довго. Спочатку я створив, ну, набросок, так? Тобто знамалював самі гранати простим олівцем, але потім вони мене досить довго стояли, тобто я до них ніяк не міг дійти, тобто мене до них, як то кажуть, ну, чи то руки не доходили. От. А потім з часом мене просто от я взяв, сів і створив буквально за один захід. Тобто це там я потратив на це там певну кількість часу, я там не пам'ятаю, можливо, десь там години, ну, півтори-дві точно я на це все потратив, але я їх створив. От, і це було так от завершаюча точка, а на гранатах все, тобто гранати були вже створені. А впливає взагалі ваше оточення? От ви сідаєте, створюєте картину, що має бути? Має бути тиша або музика, от що на вас впливає при створенні роботи? Ну, звичайно ж, напевно, все ж таки, щоб це було, як, ну, тиша, звичайно, от, але і музика. Також відіграє важливу роль, тому що при створенні своїх робіт, звичайно ж, ну, я слухаю якусь певну музику, яка мене в якійсь мірі надихає, в якійсь мене мірі спонукає для того, щоб створити. От, звичайно ж, іноді, ну, буває по-різному. Бо іноді, коли сідаєш, береш в руки олівці, сидиш, ну, 5 хвилин, 10 хвилин, і нічого такого особливого, ну, вроді би, як не можеш створити. Тобто нічого не придумається, нічого не лізе в голову. А іноді буває, коли ідею винашуєш дуже довго, а потім сідаєш і буквально за один цей весь період, там, за один раз це все виносиш на папер. Тобто, як ото кажуть, все виливаєш на папер, потім вже далі працюєш. От, буває іноді, коли виникають ідеї, і буквально там декілька ідей, приходиться зразу замалювати, щоб не забути, що саме хотів зобразити я. От, і іноді буває, коли, наприклад, ідея є, там створити, наприклад, якийсь образ дівчини, да, там, от, я його розпочинаю. А от потім, коли вже завершається фінальна робота, тобто вже домальовую, я розумію, що та ідея трішечки не підходить до цього образу. Я потім придумую щось інше, наприклад, там додаю якісь інші елементи. От, наприклад, Єва, це дівчина з яблуком, яку ви, в принципі, тут бачили вже. От, вона своєрідно була, ну, спочатку не такою. Тобто вона так, вона була в масці. От, це, до речі, як один із елементів моєї серії робіт на карнавалі, от, або карнавал, ще можна його назвати, там декілька робіт, присутність цього циклу. До речі, щодо цієї ідеї, чому саме така ідея з'явилася? Карнавал? От, все почалося з роботи Елізабет, яка на карнавалі. От, в принципі, це дівчина там з таким прекрасним, чудовим зеленим носом. От, саме це робота, такий вона... Такий венеціанський карнавал. Так, венеціанський карнавал, так, саме ця робота дала змогу і, ну, так би мовити, поштовх до створення серії робіт на карнавалі. От, звичайно, я цю серію ще не доробив, тобто вона в мене ще в процесі. От, але в будь-якому випадку, я думаю, що потім, коли буде створено повний цикл, звичайно ж, я його повністю тоді зможу продемонструвати і показати. От, так от, щодо Єви. В принципі ж, спочатку образ планувався бути не таким. І, ну, там не було маски. От, але потім я зрозумів, що, ну, вроді би як чогось не вистачає, і тому потім з часом згодом домалював саме цю маску. Але це все було в рамках створення цієї роботи, тобто це був один час. Тобто не так, що вже роботу домалював, а потім вирішив домалювати маску. Ні. Ці всі ідеї, вони приходять на протязі створення роботи. І іноді бувають якісь певні зміни, тобто відображається спочатку в голові якась одна картинка, а потім думаю, що це, напевно, буде не так, і тоді переставляю містами, тобто міняю якісь там певні об'єкти, от, і або навпаки додаю. Ну, а щодо дівчат, знову ж таки, це, як то кажуть, реальні героїні, да? Чи це фантазія ваша? Деякі фантазія, деякі, в принципі, можливо, образи, які в мене були на підсвідомості, тому що із деяких дівчат говорили знайомі, що схожі на моїх там знайомих там подруг, от, і казали, це там та знайома, та кажу, там не знаю, не впевнений в цьому, можливо. От, і так от досить цікаво наблюдати за реакцією людей, коли там приходять, кажуть, о, класно, там, а це хто? Хтось, напевно, ну, якось так іноді образи створюються, ну, не задумуючись про те, кого я малюю. Але все ж таки, я думаю, що на підсвідомості, в будь-якому випадку, всі мої там якісь певні, ну, друзі чи знайомі випливають на цих роботах. Так, до речі, кожна картина має свою назву. Ми вже почули декілька. При виборі назв, чим ви користуєтесь взагалі? При виборі назви, ну, взагалі, це досить така специфічна тема. Іноді назва виникає спочатку, зразу от уже, ну, бачу я її. Іноді буває, коли я досить довго думаю, то вже робота створена, а назви все немає. Я оце вхожу, в мене в голові перебираються так всякі цікаві варіанти того, як все ж таки назвати цю роботу. Іноді буває, коли знайомі допомагають, друзі,
кажуть, о, там, вона ж схожа на того-то і того-то. Кажу, от, правда, от цікаво, треба попрацювати в цьому напрямку щодо назви цієї роботи. От, і потім таким чином створюються назви робіт. В принципі, безпосередньо назви, ну, вони різні. От, від самих простих таких до самих якихось таких незвичних, наприклад, Елізабет на карнавалі, те ж саме. Ну, а щодо виставки, знову ж таки, скільки буде картин представлено на виставці? На виставці буде представлено до десь 28 картин. От. В принципі, планувалося трішечки більше, але, в принципі, на жаль, не встиг ще деякі закінчити, тому ну, вони недопрацьовані, немає їх, як ото кажуть, смисла виставляти. Ну, крім тематики на карнавалі, які ще будуть? Тематика, так, там буде цикл біомеханіка, це мій старий цикл, я його над ним уже давно працював, напевно, років як з... Ну, 3-4 точно, от тому назад. Це просто, ну, як би мовити, і, звичайно ж, нові роботи, ті, які були створені на протязі 2014, 2015, 2016 року. Це серія дівчат. Оце, от, в принципі, деякі з них відходять до циклу «Карнавал», а більшість з них просто йтимуть, як, ну, доповнюючи, так би мовити, виставку. І, звичайно ж, там різні інші роботи, серед яких там і гранати будуть, і там якісь певні тварини. До речі, в деяких роботах ну, якісь є певні алегоричні образи. От, там, наприклад, в деяких роботах, ну, я думаю, що не буду розкривати всі карти. Ні, ну, так? Говорити про, да, так, про картину, звичайно. Це краще побачити. Так, тому, в принципі, хотіли би, так би мовити, щоб ті, хто бажають, звичайно, прийшли і споглянули на саме ці алегорічні образи, які там в мене тоді обов'язково будуть на виставці. До речі, виставка буде тривати до наступного місяця, так? До якого так, числа? До 12 числа вона буде. До 12 червня. Так, до 12 червня. І всі будуть мати змогу подивитися виставку. Ну, я думаю, там ті, хто забажає, звичайно ж. Так, ми ще раз нагадаємо, галерея мистецтва. Завтра відкриття, відповідно, виставки. О 17 годині. Так. Тому всіх запрошуємо, всіх бажаючих протягом місяця, шановні друзі, зможете отримати насолоду. Ну, чесно, естетичне задоволення. Я особисто, я думаю, Катя також мене підтримує. Ми вже отримали. Відповідно, з тих невеликого добірку робіт, що ви бачите на нашій відеостіні. Шановні друзі. Ну що ж, Андрію, ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої ранкової студії. Я дякую. Бажаємо вдалого дня, допрацювати, відповідно, ті роботи, які ви ще у вас є в задумах, відповідно, щоб ця виставка пройшла також успішно, далі інша, як то кажуть, не знаю. І нових якихось креативних ідей, нового циклу робіт. Так, да, не знаю, чи можна говорити художника там більше робіт, не так. Більше. Є такі художники, в яких невелика кількість робіт, але вони знамениті, відповідно, да, навіть цією кількістю робіт. Тому мені здається, що головне якість, от і все. Це найголовніше. Отож, Андрію, успіхів вам. Будемо чекати вас також наступного разу у нашій студії. Обов'язково. Дякую вам. Ми нагадаємо, що в нашій студії був Андрій Науменко, художник-графік.